пішов з дочкою в магазин скуплятися. Трошечки закупилися продуктів. Зараз я зроблю розпаковочку своїх покупочок. Соломка. І сметану, і зеленю. Так, купили ми арахіса. Побалувати себе. Нас всі люблять такі орешки кушати. Ну, туалетна бумага. Без неї ж нікуди. Так. Конфетки з орешками теж до кофе. Ми сладкоєшки. Ну і вирішили побалувати себе шоколадкою з дочкою. Так, купила сардин баночку. Це хочемо зробити салатик мімозу. Майонез дві пачечки. Кетчуп острий і чілі. Острий і чілі? Тобто кетчуп острий чілі і кетчуп лагідний. Ну, неправильно сказала, ізвиніть. Молодець. Так, приправки взяли дві пачечки. Шарики, у нас ця внук любить з молоком. По вечорам балуємо його. Так, купила я крахмал картофельний. Це я хочу пекти булочки. У мене на каналі вийде рецепт. І мені треба обов'язково туди картофельний крахмал. Можна навіть кукурузу, але кукурузного не було, взяла картопліни. Булка хліба. Так, то перчатки там наші. Ой, так. Купила я капустину. У нас в цьому году дуже сильно подорожали овоща. Ціни сумасшедші. Ніколи в житті на овоща в нас не було таких цін ще. Капуста у нас стоїть кілограм 20 гривень. Такого я взагалі не пам'ятаю. Так, і купила дві упаковки 5-кілограмових муки, бо мука вже на ісході. Ну, брала я саму дешеву муку, але вона хороша. Я вже її неоднократно брала, так що хороша мука. Нічого не скажу за неї. Вищий сорт мука. Так, купили ми мандаринки. І набрала я круп. Так, пшенична крупа. Так, перловка. Це нас доця любить кушати перловку. Я її терпіти не можу. А я люблю. Так, кукурузна. А я люблю кукурузну. А я ні. Так, мамалига, яка вкусна з кукурузною. Пшенична. Так. Взяли дві палочки копченої колбаси. Я хочу піци зробити сьогодні. Ой, так, і ще один пакет. Так. Купила я наконец-то собі нову терочку. Бо вже стара, вже така страшна, вже її в руки навіть брати страшно. Так. Мірний стаканчик, це мені треба. Коли щось печу, мірять. У мене був він, він поламався. Мило для рук. Це для телефона, тому що поламався шнур. Зарядка на телефон. Так, о, до корейської моркви. Приправа, я буду робити капусту. На каналі покажу вам, як я роблю капусту з корейською морквою. Дві упаковочки. Так, напиток кофейный, чипсы внуку. Да, нельзя, но мы балуем дитину. Такая бабушка. Да, бабушка разрешает усе. Да, усе. Но я же не каждый день покупаю ему чипсы, нет. Ну и еще тоже шоколад горячий, ну кофейный напиток. Взяла гель для душа. Шампунь-гель. Шампунь-гель, да. Персик і авокадо. Ну, воно йде як гель. Замість геля. Класне, густе таке. Як перевірити, чи не розведений гель? Або шампунь? Подимаєте, щось перевертаєте бутилку. І якщо ви бачите в бутилці каплю, яка подимається вверх, це означає, що гель або шампунь не розведений. Він настоящий від производителя, коли є така капля.
Так, и лука взяла. В том году лука было у нас целая куча. Даже мы показывали, сколько мы садили весною. Ну, а в том году покупаем. Осенью не закупилися мы луком. Ну, потому что я думала, что будет такая сама цена, как и в том году. У нас в том году лук был 5 рублей. 5 гривен, извиняюсь. Я привыкла просто на рубли, еще по старовинке. 5 гривен килограмм. А зараз 20 гривен килограмм лука. Ну, покупаем. Я кажу, на всю жизнь мы не можем запастись. Такие у нас покупочки. Ничего не взяли. 1000 гривен немає. Зарабатывали, зарабатывали. Пішли за 5 минут, ми з дочкою їх потратили. Шампунь ми беремо хороший, качественний, щоб мити голову. А це ми беремо для того, щоб купатися, для тіла. Ну, саме дешевий. Ми не мільйонери, так що... Як-то так. Ну, а мило, звісно, пахуче. Апельсинка пахне взагалі замечательно. Сьогодні зайшли в магазин. Там акція була у нас на... апельсинки, чи десь на мандаринки. 4 вида їх було. Но ціна одна та сама. Які вони, звісно, на вкус, сладкі чи кислі, неізвісно. Ну, коротше, ми з усіх ящиків нагрібали потрошечку. Так що будемо пробувати. Бо у нас внук почав апельсини їсти. Раніше він їв тільки яблуки і банани. Зараз, слава Богу, вже почав і апельсинки кушати. Но саме головне треба, щоб апельсини були і мандаринки сладкі. Так, зараз ми висипемо. Так, ну це все їх треба заховати. Ну так, у нас дід вже кричить, що ми конфети їмо і лука трави. Так що ми... Ми заникуємо. Так, це доця занесеш у хату. Так. Це віднести туди, де положено. Так, терочка, так, класно, звісно. Перепробувала я не знаю, наверное, штук 10 різних терок. Їх роблять з тонкого металу. Береш в руку, а він прям гнеться в руки. Ну, а це такий прям хороший метал. Твердий. Буду я тепер готувати з нової терки. Що для жінки для щастя треба, да? Красива посуда. Красива посуда. Да. Я це як заходжу в магазин, де продають посуду. Мені не так в магазин той, де продукти нравиться ходити. Як той магазин, де посуда. Я просто посудою бредю. Бредю. Ну не буде же ти кожен день міняти каструлі і тарілки. Хоча нам вже пора поміняти. Бо ми вже давно не покупали красивих щось собі наборів. Для мене це посуда, все. Так, що я ще хочу? Це що, кофе чи щось? Чи кавовий напій? Кавовий напій. Я зараз тоді його... В банку весь сиплю. Я сиплю два, у нас там ще був, один, три різних, кофейні напитки, чи кавові, какао, це значить як, какао, ну, це ж не кофейний напиток, не кофе. Тільки туди додають сахар. А, ну це по вкусу. Ну, є такі карамельні оці напитки, какао. А я не додаю. Ну, то що одні є з сахаром, а другі без сахара. Одні є з добавленням сухих слівок, а другі без добавлення сухих слівок. Ну, тут є. Ну, тут є. І сахар, і слівки. Ну, от. Це ж воно чого і називається кавові напої, оце, напітки. То що тут какао, сахар і сухе молоко. Ну, умнічка. Звісно, я умнічка. Я взагалі тебе умнічка. Так, це заховати, щоб дід не бачив,
Дід подивиться відео, скаже: ага. А моркви не купили, забули купити моркви. А в тебе ж одна воно огромна є. У мене там дві є, ну може хватить? Мало. Мало? Ні, ну на капусту хватить. А чому ми моркву не купили? А, то що мита лежала? Та мита лежала. Мита, а обично... Біла тоненька. Тоненька. А товста. А обично не було. Оце бабушка піцу як зробить. Ну да. Мене внук піцу любить. Якщо б не внуку, бабушка б не робила піцу. А так для внука приходить. Так у нас ще й гриби є. Можна одну піцу зробити з грибами, а одну з кробасою. А Марина буде салат робити мімозу. Так, тепер оце муку. А, зараз я висиплю муку. Це в мене бачок такий для муки. Так класно. Він вже постійно в мене в кадрі тут мелькає, коли я щось печу. Я висипаю сюди муку, вона не отсирює і нічого тут не заводиться. Замечательно. А брала я взагалі це в тому году для того, щоб огурці солити. Все, распаковку мы сделали. Зараз будем готовить, вставать, кушать. И всем вам пока. До новых встреч. Подписывайтесь на наш канал. Ставьте нам лайк. И вам всего-всего хорошего. Пока-пока.